Щовівторка пані поважного віку збираються у різних локаціях нашого міста, аби цікаво та з користю провести час. Сьогодні відвідали виставку трьох поколінь сім'ї Ерделі, яка наразі проходить в Угорському домі імені Мігая Мункачі. Я дуже вдячна, що в моєму житті так склалося, що я попала іменно в такий момент, як вже починається жіноча осінь, в таке щире спілкування, в таке коло таких індивідуальностей. Я цих дівчат дуже люблю. Це кожна жінка, це вогник моєї душі. Я радо йду сюди, я надихаюся, тут тільки позитивні емоції. Тепер недавно у нас була така тема дуже корисна, дуже актуальна. Це про втрати в сім'ї. Як мені, педагогу, було дуже корисно, як дитині пояснити втрату близької людини, як це правильно зробити. І це такий вражаючий досвід. Ще від початку війни в Мукачеві працює простір для підтримки людей похилого віку та родин військовослужбовців. Мета організації – допомогти людям, які опинилися у важких життєвих обставинах. Якщо говорити про групи, які ми проводимо, то, як я вже згадала, це є група для поважного товариства. Тобто це в нас 50+, це в наші учасниці, це віком від 50 і до 80 з гаком. Такі дами поважного віку, а також маємо тілесно орієнтовану таку підтримку. Група називається «Саморегуляція», і вона започаткована для того, щоб знімати глибинний стрес через такі прості дуже вправи. Вона є, в принципі, без якогось вікових якихось обмежень. Організували навіть групу танців, які можуть відвідувати всі охочі, незалежно від віку та статі. Такі зустрічі, де люди можуть зустрітися, побути разом трошки, набратися такого ресурсу для того, щоб потім витримувати реалії сьогодення. Спеціально для рідних військовослужбовців створили групи підтримки. Адже коли захисники повертаються додому, саме близькі є для них опорою та тилом, який допомагає їм рухатися далі. Групи, які запроваджуються, це групи, які триває набір, це групи для родин військових. І для родин військових, рідні яких загинули в лінії бойових дій, і для родин військових, які зникли безвісти. Тобто це такі три групи, в які зараз триває набір. Важко. Це важко витримати цій жінці, мамі, що чоловік поїхав один, повернувся інший, що син поїхав один, повернувся інший. І це треба мати сили це витримувати, бути з цією людиною, приймати цю людину такою, якою вона є, давати час адаптуватися. Треба цей ресурс мати в собі, а для того його треба звідкись взяти. Психологічна підтримка є запорукою того, що рідні захисників впораються з усіма труднощами, що виникатимуть на їхньому життєвому шляху.